Наша основна цільова аудиторія – це студенти, які стоять в черзі, які весь час спішать. Вони хочуть швидко все роздрукувати, віднести, здати, забути. Окей. А інша цільова аудиторія – це в майбутньому. Це рекламодавці, які орієнтовані суто на студентів. Тобто ми думаємо в подальшому запускати в наш додаток, коли матимемо аудиторію, фільтровану рекламу, яка має за свою цільову аудиторію тільки студентів. Ваша проблема вирішується купівлею декількох принтерів в університетах, правильно? Тобто в ОКУ, мовно кажучи, такої проблеми немає. Тобто, якщо в них є декілька принтерів на кожному поверсі, вони вирішують оцей потік і немає черги, так? І це Львів вже. Проблема, яку ви вирішили, вона вирішиться згодом. Тобто, трошки грошей з бюджету, плюс трошки менше бюрократії, трошки менше корупції. І принтери з'являться, а потім, навіть коли вони з'являться, вони поступово не будуть потрібні. Та? Тобто, коли підручники будуть в електронному вигляді, вони вже потрошки з'являються. Та? Тобто, PDF-ки і так далі, і проблема пропаде сама собою. А що у вас реально є як ресурс, на відміну від там, ідеї і так далі, це ваш вік і те, що у вас зібралась класна команда. Ви зустрічаєтесь в софтсерві, ви спілкуєтесь і так далі. Ви теоретично, якщо б ви були трошки сміливішими, ви могли б вирішити якусь дуже велику, серйозну проблему. Попробувати вирішити. Штука, яку я спостерігаю, чому це не часто відбувається, тобто чому люди не так, вони ж таки сприймають такі поради. Тому що ми живемо от у Львові, це наше місто, і ми починаємо пробувати вирішити якісь свої власні локальні проблеми. Та? Тобто ми думаємо, що якщо ми не розбираємося в космосі, ми навряд чи можемо зробити щось з космосом або ще щось таке. А я вважаю, що це правда, це частково так є, але в будь-якому випадку, коли ти щось починаєш робити, то тебе починають під'єднувати знання, якісь люди, які тобі намагаються допомогти і так далі. Тобто, говорячи взагалом за всю ідею, я думаю, що це ідея на рік, тобто за рік ви можете її, поки ви доробите те, що ви збираєтесь робити, проблема пропаде само собою, буде шкода цього року. Реальна світова проблема – це макулатура. Так. Це прямо величезний ринок, тому що подивись, скільки її за нами. Та? Тобто, умовно кажучи, люди, особливо в світі, по тому, що я спостерігаю, не завжди вони її утилізовують, тобто там є окремі скриньки під макулатуру і так далі. Але є там, якщо ковирятися в цьому, то є якісь просто книжки, які, наприклад, людина не читає, і вона могла б там передавати це один кусок. Інший кусок, в мене є якісь папери, які там, не знаю, можна в шредері прошукати і так далі. Тобто макулатура – це реально світова проблема. Вона є у Львові, в Україні, в світі і так далі. Багато паперу, його досі друкують, і завдяки таким, як вам, його досі ним користуються. І це мільярдний бізнес. Це точно мільярдний бізнес, і це мільярдна проблема. І це одночасно і благодійність, і велика можливість. Якщо щось в такому масштабі подумати над цим, я впевнений, там щось є. Нас заставили переосмислити всі наші ідеї, рухатися в якомусь глобальному масштабі. От, зокрема, похвалили нашу ідею про екологічну частину, утилізацію паперу. От, це все було би цікаво. Там сказали, що це багатомільярдний бізнес, і цьому можна мати якусь вигоду. От, але загалом проєкт, як сказати, зараз такий етап, що ми тільки розпочали, і ще не пізно його звернути. Тобто ми отримали дуже багато вже фідбеків, як від спеціалістів софтсерва, так само багато менторів з нами вже спілкувалися. Так само тут стартап депо, багато чого було цікавого. Краш-тест нашого проєкту. От. І я думаю, що правда, ми повинні рухатися в якомусь глобальнішому масштабі, шукати нові проблеми вирішення, проблеми, які дуже важливі для людей.